Друзі, привіт усім! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути стильну та тактичну демисезонну куртку для дівчинки від бренду Mountain Warehouse. Спереду є дві накладних кишені. Наповнювач всередині синтетична альтернатива пуху. Забезпечує відмінну теплу віддачу. Відсівається куртка за допомогою засідки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині повністю з поліестеровою підкладкою. Комір стійка з велюровою підкладкою. Є капюшонник і не відстібається. Всередині з поліестеровою підкладкою. Така стильна та практична куртка може чудово підійти для вашої дівчинки. Тому, якщо вона вам сподобалась, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині ellemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу!